На першому діловому новини у студії працює Владислав Мороз. Вітаю вас. Закликала звільнити посол США в Україні Марі Йованович заявила про необхідність замінити керівника спеціальної антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Причина нібито надання консультацій підозрюваним щодо уникнення відповідальності з обвинувачень у корупції. Посол додала, винні в хабарництві повинні потрапити за грати. Сам Назар Холодницький заяву дипломата прокоментував так, цитую, «Нехай це коментує Міністерство закордонних справ. Я просто не дам можливості обливати брудом САП і переводити стрілки». Кінець цитати. Справу про держзраду екс-президента втікача Віктора Януковича повернули до Оболонського райсуду столиці на виправлення описок. Нагадаю, 24 січня суд Києва заочно засудив екс-президента Віктора Януковича до 13 років ув'язнення за державну зраду та пособництво у веденні агресивної війни. Водночас Януковича визнали невинним за обвинуваченням у порушенні територіальної цілісності України. Вирок суду уже оскаржив державний адвокат екс-президента. І ще 5 апеляційних скарг щодо вироку подали приватні захисники Януковича. Скільки нас в Україні та поза її межами? Вперше за останні 18 років хочуть провести всеукраїнський перепис населення. Коли та за яких умов? Мар'яна Бованко далі. Скільки в Україні нині українців? Точної відповіді не знає ніхто. Адже останній і перший всеукраїнський перепис провели ще 18 років тому, у далекому 2001 році. На той час в Україні нарахували 48,5 мільйонів людей. По мірі того, як розвивалася історія нашої України, в цілому з'являлися виклики, які так чи інакше унеможливлювали проведення перепису. Робити перепис населення протягом 2014, 2015 чи 2016 року, ну, як мінімум, не дозволяли процеси, які пов'язані з внутрішньою міграцією. Звісно, це процеси, які відбуваються динамічно, вони відбуваються постійно. Зараз, по мірі відкриття кордону, у нас і зовнішня міграція, але це світовий тренд. Світовий тренд, яким інші країни справляються, а для України, власне кажучи, ми будемо з вами об'єктивні, якщо будемо говорити, що 2014-2015 рік вистачало інших проблем, турбот і викликів, до яких країна була не готова, для того, щоб не починати перепис, принаймні, в цей період. Дані Держстату, натомість, невтішні. З кожним роком, свідчить статистика, українців стає все менше і менше. Період незалежності і от період перебудови була економічна криза, яка теж певним чином впливає на чисельність населення і на демографічні процеси, зокрема на смертність, народжуваність і міграцію. Крім того, в цей період на початку незалежності, ви знаєте, що була дуже скрутна економічна ситуація, і народжуваність почала стрімко скорочуватись. Чиновники вирішили, в січні 2019-го проведуть спочатку пробний перепис населення, а у 2020-му – всеукраїнський. І цей процес не прив'язаний до виборів. Він носить виключно соціальний характер, зазначають експерти. Треба буде дуже обережно і дуже ретельно заохочувати людей до участі в перепису. Тому що переписний лист містить дуже багато питань, які будуть здаватись незрозумілим, навіщо мене про це запитувати. Але це є важливим для того, щоб все ж таки зрозуміти, якою у нас є сьогодні структура розселення. Тому що дійсно це пов'язане з бюджетуванням, це пов'язане з оцінкою обсягу ринку праці, це з оцінкою робочої сили, це пов'язане з оцінкою, які ж нам потрібні, яка нам кількість взагалі потрібна лікарів, вчителів, навчальних закладів. Навіть стосовно того, скільки нам потрібно крамниць в містах. Це теж дуже важливо для того, якщо розуміти структуру розселення населення. Оскільки перепис проведуть після всіх виборчих процесів, його політизація буде на мінімумі, зазначають експерти. Адже нова влада буде зацікавлена в отриманні адекватної інформації для ефективного державного управління. Мар'яна Бованко, Перший діловий. Із поля аграрного на поле футбольне. Аграрії та бізнесмени позмагалися у вправності володіння м'ячем. Що з цього вийшло і скільки голів забили один одному, розкаже Юлія Капітонова. Вони – гравці великого бізнесу і не звикли програвати. У Києві відбувся футбольний турнір «Аргокап-2019» серед команд агроіндустрії. Цель турніру – объединить на одной площадке футбольные всех аграриев, чтобы представители
бизнеса аграрного общались между собой в неформальной обстановке через футбол. Мы хотим, чтобы они давали своих представителей в сборную национальную аграрную. И хотим, чтобы потом, в дальнейшем, эти же команды, эти же представители, эти предприятия играли с другими отраслями. Например, там, с юристами, строителями. Мы хотим объединить на базе футбола всех аграриев Украины. Компания «Агромат» створила футбольний клуб и об'єднала усіх аграріїв для запеклих баталій. «Агрокап» проходить в різних куточках країни і єднає усіх акул бізнесу. Ми являємося кофейним спонсором вкусного кофе для аграрного кубка Украины. Вот. А чем отличается наша компания? Ну, первое, наш лозунг «Жарим по-взрослому, варим не по-детски» – это характеризует наши действия, это характеризует нас как производителя, наш маркетинг. То есть наша задача – продавать не только кофе, наша задача, учитывая то, что кофе – это напиток, который дарит эмоции, наша задача – продавать эти эмоции, дарить людям позитив, настроение, улыбки, бодрость, энергию. Предприятие находится на территории Донецкой области, в городе Солидаре. Залежи пластов соляных на глубине 300 метров, есть камера. Камера называется 40 бис, где есть такое же футбольное поле огромное, соляное, где мы тоже проводим такие турниры. Кубок «Агро-2019» – це сучасний зал з електронним табло, запекла боротьба та професійний арбітраж. 16 команд агроіндустрії, агропідприємств та працівників компаній агросектору України протягом 2 днів змагалися за перемогу. Це прекрасне мероприятие зближає учасників отраслі аграрної, строїтельної. Ми строїмо, аграрії вирощують, отличний тандем. Помимо того, що ми повністю віддаємося своїй роботі, то потрібно не забувати ще о спорті, о здоров'ї. І це мероприятие показує те, що всі викладаються на повну силу. Олексій Синяшик став ініціатором цього турніру. В этом огромный респект ему. Он собрал ребят из компании, из холдинга. И все нашли время. Также благодарен ребятам для того, чтобы принять участие. Вот вчера и сегодня, эти 2 дня выходных мы посвятили футболу. Такому достатньо душевному, сильному мероприятию. Агротурнір – це 4 ексклюзивні кубки, 160 медалей та 6 нагород кращим гравцям і тренерам. Організатори турніру – «Футбол Агроліг» та «ФАБУ». Сполучені Штати посилять санкції проти КНДР, якщо та не відмовиться від ядерного роззброєння. Про це заявив радник Дональда Трампа із Нацбезпеки Джон Болтон. Тим часом південнокорейська розвідка виявила, Пхеньян, імовірно, відновлює стартовий майданчик для запуску ракет. Свої припущення підтверджують світлинами супутників. Будівництво на полігоні заморозили після першої зустрічі Дональда Трампа та Кім Чен Іна. Нові дані свідчать, із середини лютого на об'єкті замінили старі дах і двері на нові. Нагадаю, торік у червні на першій зустрічі наживо лідери США і КНДР домовились про потепління відносин і поступове скасування санкцій в обмін на знищення ядерної зброї. Другий саміт у Ханої завершився достроково без підписання декларацій та нових домовленостей. У Вашингтоні заявили, Пхеньян вимагав повного зняття обмежень. У КНДР стверджують, йшлося про часткове пом'якшення. Вашингтон може запровадити нові санкції проти режиму Ніколаса Мадуро. Як зазначив радник президента США із Нацбезпеки Джон Болтон, йдеться насамперед про перекриття доступу чинної влади до фінансових ресурсів. Тим часом сам Мадуро закликав громадян до єдності під час виступу із нагоди 6-х роковин смерті його попередника Уго Чавеса. На урну із прахом лідера Мадуро поклав живі квіти, потім вручив військовим нагороди. Зокрема, і за протидію опозиціонерам, які 23 лютого спробували прорвати кордон і доставити до Венесуели гуманітарну допомогу. Поліція Ірландії долучиться до розслідування справи про лондонські посилки із вибухівкою. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на урядові джерела. Раніше про ірландський слід у справі повідомила британська преса. Мовляв, на 2 конвертах були наклеєні ірландські поштові марки. Нагадаю, напередодні в Лондоні виявили 3 вибухівки, загорнуті у поштові пакети.
в аеропортах Хітроу та Лондон-Сіті, а також на залізничній станції Ватерлоу. Минулося без жертв і потерпілих, усі пакунки безпечно вилучили, поліція вважає, випадки пов'язані між собою. Триває слідство, литовище і станція працюють у штатному режимі. Їх могло бути четверо. У справі про отруєння Сергія та Юлії Скрипалів з'явився іще один підозрюваний. Інформація з'явилася в інтернет-виданні «Інсайдер». Новий фігурант, найімовірніше, також співробітник ГРУ, який активно пересувався Європою. Його ім'я обіцяють повідомити по завершенні розслідування. Рівно рік тому в Солсбері родину Скрипалів отруїли нервово-паралітичною спалукою новачок. Вони вижили, після кількох тижнів лікування були виписані з лікарні. Слідство встановило, до замаху на життя екс-розвідника та його дочки причетні російські спецслужби, зокрема агенти Олександр Мішкін, Анатолій Чепіга і Денис Сергєєв. У Європі вони працювали під псевдонімами Олександр Петров, Руслан Баширов і Сергій Федотов. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся із першим діловим.